Українські воїни ліквідували близько 670 російських загарбників. Також за добу, що минула, сили оборони України знищили 10 бойових броньованих машин, 2 танки, 6 артилерійських систем та збили 10 безпілотних літальних апаратів ворога. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 20 квітня такі. Українські воїни ліквідували більше як 184 420 окупантів. Російська армія втратила 3667 танків і 7120 бойових броньованих машин. Знищено 2825 артилерійських систем загарбників. На 539 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 285 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 308 літаків та 293 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5707 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2386 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 332 одиниці. Дані уточнюються.